У Києві внаслідок негоди, яка атакувала столицю, напередодні загинула людина. Нещасний випадок стався на вулиці Голосіївській. На 34-річну жінку впало дерево. Вона померла на місці у Васильківському районі. Наподалік столиці одну людину травмовано через падіння гілки дерева. Негода вирувала і в інших регіонах знеструмлено майже 300 населених пунктів у чотирьох областях: Київській, Вінницькій, Житомирській та Черкаській. За даними синоптиків, дощі та зливи сьогодні триватимуть у центрі та на півночі країни.